Зовсім немирна акція протесту в Америці триває вже шостий день поспіль. І набула вона вкрай серйозних масштабів. Країна не бачила таких заворушень понад 50 років. Сутички, погроми та пожежі в усіх місцевих новинах. Протести спалахнули після загибелі в ході арешту афроамериканця Джорджа Флойда. У багатьох містах США суцільні безлади. Мародери грабують крамниці в Міннесоті, Каліфорнії та Пенсильванії. Спалюють поліцейські відділки і машини. Президент Трамп погрожує залучити армію. Джордж Флойд 2009-го за участь у збройному нападі був засуджений до 5 років тюрми. Крім цього, на ньому ще кілька подібних розбоїв та пограбувань. Брат Джорджа звернувся до мітингувальників. Подробиці розкаже кореспондентка «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Від самого початку протестів у США країна чекала на звернення президента. Втім, критики кажуть, акценти промови Дональда Трампа і одночасний з нею розгін мирних демонстрантів під Білим домом не допоміг зменшити напругу в Україні. Поки під Білим домом у понеділок тривав мирний протест, Дональд Трамп виступив із промовою, в якій назвав себе президентом закону і порядку. І заявив, люті демонстранти здійснюють акти внутрішнього терору. Він закликав владу на місцях покласти кінець погромам і беззаконню. А якщо ні, він втрутиться. Мери і губернатори мусять забезпечити приголомшливу присутність правоохоронців, допоки насильство не буде придушене. Якщо місто чи штат відмовиться йти на кроки, необхідні для захисту життя та майна інших мешканців, я направлю військових Сполучених Штатів, аби швидко вирішити цю проблему за них. Попри погрозу, Трамп поки не застосував закон 1807 року, який уповноважує президента надсилати військових до штату без запрошення губернатора. У час, коли президент Трамп виголошував цю промову, ззовні Білого дому силовики розганяли мирних протестувальників сльозогінним газом. Згодом розчищеним парком прямував і президент до історичної єпископальної церкви біля Білого дому, яка напередодні дещо постраждала від протестів. Всередину Дональд Трамп не зайшов, лише потримав Біблію перед входом на камеру. Голова єпископальної церкви Вашингтона вже заявила, обурена візитом президента, використанням церкви як декорації. І головне тим, як для цього розчистили територію. Президент лише розпалює насильство, заявила вона. Розкритикувала дійство і мерка Вашингтона Мюріел Баузер. Я запровадила комендантську годину о 7-й вечора. За 25 хвилин до того часу і без наявності провокації федеральна поліція використала засоби ураження проти мирних протестувальників навпроти Білого дому. Це дії, які лише ускладнять роботу офіцерів Вашингтонської поліції. Ганебно. Губернатор Іллінойсу, демократ Джей Бі Пріцкер, вже заявив, надсилати військових до штату без запрошення губернатора буде нелегально. Він теж вважає відповідь президента на протести контрпродуктивною. Робота президента у цих умовах – спробувати зменшити напругу. І це не те, що робить президент. Тим часом Нацгвардія в Іллінойсі, за словами Пріцкера, готова у разі потреби підстрахувати правоохоронців у випадках агресії, вандалізму і мародерства. Водночас губернатор закликав не плутати протестувальників із тими, хто хоче нажитися на них. Ми не можемо дозволити тим, хто скористався цим моментом для того, аби грабувати і трощити, ще й вкрасти голоси тих, хто висловлює потребу у реальних значимих змінах. Джордж Флойд помер 25 травня після того, як поліцейський, який його затримав за підроблений чек на $20, майже 9 хвилин притискав коліном його шию. Напередодні брат Флойда вперше з'явився на публіці, різко засудивши насильство і мародерство, яке заважає мирному протесту. Що ви робите? Ви не робите нічого, бо це не поверне мого брата. Він би не хотів, щоб ви це робили. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, Костянтин Голубчик. «Голос Америки» спеціально для ICTV.